Вони зовсім різні. Сергій завжди веселий та усміхнений, Кирило – мовчазний та серйозний. Але цих людей об'єднала війна. Обидва друга мобілізовані в першій хвилі, брали участь в обороні Донецького аеропорту. Але кіборгами себе не вважають, кажуть, просто виконували бойову задачу. Зараз згадують історії тих днів. Сам противник, ну правда, неправда, то мені ребята розказували, що противник перехватили радіоперехвати. Опять эти говорить, чокнуті заходять, 93-я. На цих кадрах Кирило Іванцов, співаючи гімн України, гатить по позиціях сепаратистів. Кирило каже, те, що вони пережили, не може зафільмувати жодна камера. Свою позицію там називає цікавою. Цікаво, тому що ти сидиш на второму, а на третьому лазять. Ну, они там влазят, ты их слышишь. Прям контакт там, вот, кидаешься с этими гранатами. Ну, кисипр, я не знаю, там, кто это. І сепаратистка була там. Хлопці кажуть, хоч зараз і мають нагороди, але йшли тоді на війну не за ними, а за майбутнє держави і головне – за майбутнє своїх дітей. Ішов, він з гордістю йшов туди, він повинен був виконати свій долг перед країною, перед родиною. Ну, я прийняла його рішення. Я злилась, конечно, поначалу, то, что он бросил. Ну, как бы, да, для меня это было как бросил, да, ну, как бы пошел туда. Но потом я поняла, что он должен был сделать это дело. Дойти до кінця, пройти цей путь. Загалом оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні. За цей час Україна втратила близько 200 бійців. Ще 500 отримали поранення. 24 воїни опинилися в полоні. Зараз Донецький аеропорт досі залишається підконтрольним бойовикам. Мар'яна Серепій, Владислав Овчаренко, телеканал Z.